примадонна повернулася на батьківщину. Російська артистка Алла Пугачова перетнула російський кордон і буквально сходу встигла нарватися на звинувачення. Її вже вимагають затримати та допитати, які гріхи навішали на зірку та що жінці за це загрожує. Та чому Алла Борисівна взагалі ризикнула зробити камбек туди, де на неї заводять кримінальні справи? Пропоную зануритися у цю історію та шукати відповіді просто зараз на каналі «Сейчас». Напередодні ввечері 2 листопада російським сегментом «Телеграму» прокотилася інформація про несподіване повернення до Росії Алли Пугачової. За деякими даними, артистка в'їхала на територію Федерації через КПП у Псковській області. Там вона сіла на потяг і у п'ятницю рано вранці приїхала на чорній «Тойоті» до свого маєтку у підмосковному селі Грязь. Весь цей час у замку вже йшла підготовка до приїзду господині, а момент самого прибуття Алли Борисівни додому зафіксували російські кореспонденти. При цьому жінка була одна, чоловіка та дітей, 10-річних двійнят Гарі та Єлизавети, з нею поряд помічено не було. Нагадаю, разом із родиною популярна співачка виїхала до Ізраїлю невдовзі після того, як її чоловіка, артиста Максима Галкіна, оголосили іноземним агентом. Це сталося ще у вересні минулого року. Чому у примадонни з'явилася така потреба повернутися у рідні краї? Є кілька версій. Як повідомило джерело російського телеграм-каналу «Шот» з оточення «Жінки, що співає», вона приїхала, аби скласти додатковий заповіт та забрати всі документи, пов'язані з її дітьми, які сім'я не взяла з собою у минулий візит. Крім того, в оточенні співачки вважають, що Алла Борисівна намагатиметься допомогти своєму чоловікові вирішити питання зі зняттям іноагентського статусу. Ось якими інсайдами діляться з авторами публікації співрозмовники. За даними нашого джерела, Алла Пугачова давно заповідала все своє майно молодшим дітям. Але власником замку в підмосковному селі Грязь, як і раніше, є її чоловік-іноагент Максим Галкін. Попередньо співачці потрібно вирішити деякі питання з нотаріусом, пов'язані з успадкуванням їхніми дітьми цього замку. Також її метою були деякі документи на дітей, які необхідні для завершення процесу переїзду в нові апартаменти в кіпрському Лімасолі. Тут я поясню. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну родина переїхала до Ізраїля, як я вже зазначала. Але війна між Ізраїлем та Хамасом, що розпочалася 7 жовтня вже цього року, змусила їх знову збирати валізи та переміститися на Кіпр. Інший же паблік сусідньої федерації під назвою «Меш» пише дещо іншу версію. Реальна причина тимчасового та короткострокового повернення Алли Пугачової до Москви – вирішення питань із замком у підмосковній Грязі, які вимагають особистої присутності власника. Шикарний палац на 3000 квадратів з 20 кімнатами пари Пугачових-Галкіних виставляється на продаж щонайменше останні 8 місяців. Просять господарі за нього 1 мільярд рублів, хоча ріелтори оцінюють цю всю красу максимум у 500 мільйонів. І, як припускають розпабліки, потенційний покупець грязьових володінь з'явився. Для зустрічі з ним Алла Борисівна, власне, і приїхала до російської столиці. А заразом, розповідають джерела, і залагодити всі бюрократичні проблеми, зняти з дому обтяження через заборгованість із податків – і ще й косметично відремонтувати помешкання, яке довгий час пустувало. У вільний від паперових питань час 74-річна народна артистка СРСР планує також відвідати лікарів, які спостерігали її останнім часом. Колісити по батьківщині далі Пугачова не збирається. Тут інсайдери 2 медіаресурсів єдині. За 2 дні примадонна планує повернутися на Кіпр. Квитки, як стверджується, вже куплені. Хіба що, за деякими даними, Алла Борисівна також може відвідати церемонію прощання із народним артистом, диригентом Юрієм Теміркановим, який помер у віці 84 роки. Журналісти із Російської Федерації встигли навіть поспілкуватися із помічницею зірки та підтвердили її прибуття. Але причину, через яку співачка приїхала до Москви, розкривати та не стала.
На запитання, скільки часу артистка планує провести у Росії, Єлена Чупракова, це, власне, ім'я її помічниці, сказала, що ця інформація невідома. Ну, а чи вдасться жінці втілити все задумане – це вже питання. Адже на неї відкрили полювання. Так звані громадські діячі із «Зову народу» звернулися до голови слідчого комітету Російської Федерації Бастрикіна та міністра МВС Колокольцева. Вони вимагають покарати Пугачову та за адміністративною статтею «Публічна образа в інтернеті» за її публікації, в яких Пугачова називала росіян «холопами» та «рабами». Максимальне покарання за таке – штраф у 10 тисяч рублів. А ще Пугачову вимагають затримати та допитати через можливе фінансування Збройних сил України. Що Пугачова, що Галкін публічно демонстрували свою незгоду з рішенням та діями путінського режиму. Пара писала з цього приводу чимало дописів у соцмережах. Так от, у квітні 2022 року Галкін також повідомив, що має намір перерахувати частину заробітку з концертів українським біженцям. Ну, а з нещодавнього Примадонна виклала в Інстаграм фото з підписом «Живем дальше». При цьому для користувачів цієї мережі можливість коментувати допис співачка закрила. А як гадаєте ви, чи дадуть Аллі спокійного життя у Росії, принаймні на кілька днів? Або ж у неї дійсно можуть виникнути серйозні проблеми та переслідування? Пишіть, будь ласка, в коментарях, нам дуже важливо знати, що думаєте ви з цієї теми, будемо все обов'язково читати. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на YouTube-канал «Сейчас» та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати розвиток цієї історії. Ну і тут я хочу продовжити щодо цієї пари, про яку ми з вами так багато говоримо – Алла Пугачова та Максим Галкін. Разом вони вже 20 років. А які таємниці приховує зіркова пара і чому у них конфлікт із владою Росії? Та до чого тут Скабєєва? Всі ці деталі дивіться у випуску за мить. У каждого из нас есть свои скелеты в шкафу, которыми мы не хотим делиться. Но послушать о тайнах звезд всегда интересно. Какие секреты таятся за семи замками у одной из самой популярной семьи России – Пугачевой и Галкина? Узнаем сегодня. Меня зовут София Кожевник, и это 12 минут о секретах Аллы Пугачевой и Максима Галкина. Как российская пропаганда сделала из мужа примадонны гея, который скрывает свою ориентацию? Обязательно подписывайтесь. Подписывайтесь на нас, ставьте лайки, а мы начинаем. Жизнь звездной семьи интересна многим. Зрители жаждут приоткрыть завесу тайны отношений Пугачева и Галкина. Самих артистов нельзя назвать открытыми. Они частенько рассказывают что-то новенькое, чем удивляют своих поклонников. Алла Пугачева и Максим Галкин вот уже 20 лет вместе. История их отношений довольно длинная и крайне романтическая. С самого начала этих отношений поклонники пары размышляли, сколько Пугачева и Галкину суждено быть вместе. Но, кажется, никто не мог предположить, что этот брак окажется таким прочным. Алла и Максим поженились, обвенчались, родили детей и неустанно повторяли о любви друг к другу в разных интервью. Сейчас, когда всех интересует, вернется ли звездная пара когда-то обратно в Россию или навсегда останется в Израиле, самое время вспомнить о том, как начинались и развивались их отношения. Первая встреча Аллы и Максима состоялась в далеком 2001 году на фестивале «Славянский базар» и поспособствовал этому никто иной, как тогдашний муж Пугачевой Филипп Киркоров. На тот момент брак Пугачевой с Киркоровым все еще существовал на бумаге, но фактически звезды уже не жили вместе и собирались окончательно разойтись. Поэтому встреча Примадонны и молодого талантливого пародиста, хотя и не перевернула из жизни всех героев любовного треугольника сразу, но точно стала началом чего-то нового. Моментом, после которого стало понятно, что общение Пугачева и Галкина скорее всего перерастет в нечто большее, чем просто флирт, стал их первый танец на дне рождения общего друга. Первое общение произошло в танце, на который молодой Макс пригласил Примадонну. Пугачева призналась, что после
очень ждала звонка от Галкина, но молодой человек решился набрать только через несколько дней. Далее отношения развивались стремительно, а после выхода клипа на дуэтную песню «Будь или не будь» совместные фото Пугачева и Галкина стали поводом для сплетен, а СМИ начали активно обсуждать роман знаменитостей. Однако до 2008 года влюбленные не давали официальных комментариев по поводу своих отношений. Поначалу мало кто верил в серьезность отношений певицы и шоумена. И даже официальная церемония бракосочетания в 2011 году немного изменила. Тем временем примадонна активно хвасталась дорогими украшениями, которые ей дарил Максим, и наслаждалась семейной идиллией, о которой давно мечтала. Молодожены были по-настоящему счастливы. Как не раз в многочисленных интервью подчеркивала Алла и Максим, их характеры удивительным образом схожи. Они понимают друг друга с полуслова и имеют общие ценности. Они оба стремились к созданию семьи, хотели простого счастья и гармонии и нашли это в друг друге. Но россияне любят сплетни, поэтому стали выдумывать и распространять информацию о якобы нетрадиционной ориентации Галкина. Особенно подогревало эту тему появление детей. В 2013 году на свет родились двойняшки Лиза и Гарри. Их выносила и родила суррогатная мать. Такого рода слухи про ориентацию сопровождают меня всю мою жизнь. Конечно, жена старше. Мужики просто не понимают, насколько это классно, что жена настолько старше. Алла никогда не упрекнет меня в том, что сгубил ее молодость. Это сделали другие люди. И некоторые из них до сих пор живы. Из них еще торчат перья, а некоторые уже покойники. Пошутил Галкин, намекая на Киркорова. Может, это из-за интонации голоса, из-за интеллигентности, из-за ухоженной внешности. Я понимаю, если бы я когда-то ходил с парнем или чем-то таким занимался. Но такого никогда не было, делился Максим в интервью. По словам юмориста, началом подобного рода слухов стала его поездка в поезде с Сергеем Дроботенко, который свою ориентацию не скрывал. Галкин добавил, что знает, кто начал распространять слухи. Им оказался ярый путинист Михаил Задорнов, который уже покойный. Потом эта тема забылась на многие года. Галкин и Пугачева растили своих детей в шикарном замке в поселке Грязь. Красивые, умные дети, которые учатся, занимаются и раскрывают свои таланты. Умилялась тогда вся Россия. Но уже полтора года, как слухи про ориентацию Максима снова у всех на слуху. Дело в том, что Галкин поддержал Украину и выступил против войны. Из-за этого он и его семья регулярно становятся жертвами российской пропаганды. Обливают их грязью и бывшие друзья, и даже коллеги. Снова запустили шарманку о том, что Галкин якобы гомосексуалист, а Пугачева и дети – это всего лишь прикрытие. Такой кремлевский нарратив пародист решил жестко высмеять на своем концерте. Если ты против власти, ты либо еврей, либо пидор. Все, другого не надо. Ну, простите меня, я использую лексику. Либо еврей, либо пидор. Ну, в моем случае это удачное совпадение. После 24 февраля он сразу заявил, что против войны. Как стало известно, Макс с Примадонной и детьми выехали в Израиль. С тех пор в Россию он больше не возвращался. Весной 22 года Галкин заявил, что будет передавать часть средств от своих концертов на помощь Украине. За антивоенную риторику его признали иноагентом, что очень не понравилось Алле Борисовне. Она обратилась к кремлевским чиновникам с просьбой и ее записать в ряды иноагентов, поскольку она солидарна со своим мужем. Алла и Максим выбирают сине-желтые цвета для своих нарядов для выхода в свет, тем самым поддерживая украинцев. В этом году семейство поддержало давнюю подругу Лайму Вайкуля, посетив ее фестиваль в Юрмале. Алла и Максим, которые с начала полномасштабной войны публично осудили кровавую политику Путина и уехали из России в Израиль, не смогли пропустить этот фестиваль. Они сорвали шквал аплодисментов в зрительном зале. Билеты в концертный зал «Зентари» были полностью распроданы. Во многом благодаря тому, что Лайма Вайкуле заявила, что часть полученных денег будет передана для помощи пострадавшим от войны украинским детям. Кроме артистов из других стран выступили также и украинские исполнители – Полякова, Сердючка, Макс Барских и Алексеев.
Российская пропаганда продолжает активную работу, чтобы очернить репутацию семейства Примадонны. Недавно был такой случай. Российская пропагандистка Ольга Скобеева эмоционально отреагировала на недавнюю шутку юмориста Максима Галкина. Муж Пугачевой предложил отправить на фронт Филиппа Киркорова, а в руки путинисту, шутил Галкин, нужно дать голову Скобеевой. Это всерьез испугало пропагандистку. Она устроила истерику в соцсетях. Скобеева перешла на оскорбление и пыталась задеть Галкина. Правда же смешно, какой душевный и безобидный мальчик. Голова Скобеевой у Киркорова в руках. Ахахахаха. Вы зачем такому чудесному юмористу устроили каминг-аут? Зачем рассказали, что Галкин гей? Врунишки. Галкин не гей. Ублюдок. Обыкновенная гнида, как говорит Лукашенко. Разразилась пропагандистка. Помимо этого, Скобеева начала интересоваться, есть ли среди ее подписчиков юристы. Она всерьез решила, что Галкин призывает ее убить. Это же прямой призыв к убийству. Расправе надо мной или еще не прямой? Есть юристы? Добавила пропагандистка. Пока путинисты разрываются от собственного яда, выдумывая новые слухи, Галкин продолжает помогать Украине и, вероятно, не скоро вернется в Россию. Это были 12 минут. Меня зовут София Кожемник. Ставьте лайки, пишите свои комментарии, как вы относитесь к Галкину и Пугачевой, а также подписывайтесь на нас. Увидимся!